Доброго дня, це маркер подій. Я називаюся Ярема Чуйко. І перед стартом нашої бесіди, розмови, я десь найперше вам подякую за те, що ви більш-менш активні в коментарях, відгуках. Але хочемо, щоб ця тенденція стала ще кращою і ви більш активно коментували саме наші відео і загалом більше їх проглядали, бо тенденція від Ютубу така, що чим більше ви лайкаєте, чим більше реагуєте, тим більше наш набирає канал популярності. А це наша основна така мета і мотивація робити роботу кращою. Сьогоднішнім нашим гостем є Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, і відповідно будемо здебільшого сьогодні говорити про економіку. Пане Іване, доброго здоров'я вам. Вітаю вас, пане Яреме, і вітаю всіх глядачів, хто нас дивиться. Розпочнемо з наших друзів, так, сусідів, вже є певний такий каламбур, тому слову, друзі, про з поляків. З 1 квітня Польща припинить транзит української агропродукції. Про це заявив міністр розвитку та технологій Кшиштоф Гетман. Що це взагалі означає для нас не лише в економічному аспекті, але й в економічному? Тобто, чого можна очікувати, як в економічній галузі це вплине загалом на нас? Ну, насправді будемо дивитися, тому що те, що ми маємо ось станом зараз, цифри, які поки що оприлюднював пан Гетманцев, голова нашого комітету з питань митної та податкової політики, що ось Україна втратила, він казав, 7,7 мільярда гривень за лютий, можливо, буде 6,5 за березень, тобто що втрати є. А водночас, знаєте, я дивлюсь статистику, яку дає Державна митна служба України. І, наприклад, ну, розуміло, за березень ще статистика немає, адже березень ще триває. А ось за лютий у нас у лютому вийшло так, що це був, якщо беремо період спочатку навіть 2023 року, коли і ініціатива працювала Чорноморська зернова, і з сусідами проблем не було, то в лютому було найбільше фізичні обсяги експорту зернових з України, 5,7 мільйони тонн ми відправили на експорт, тобто там до цього пік був в березні, коли знову ж таки все працювало, тоді було 5,6, а зараз 5,7 мільйонів. Тобто фактично Україна зараз лише нарощує обсяги експорту зернових, і коли лунають заяви, що ось поляки можуть щось прикрити, ну по статистиці я цього не бачу, щоб ми якось це відчували. Там можна казати про гроші, але гроші тут інша складова, тому що взагалі світові ціни на агропродукцію, вони скоротились. І це впливає на надходження від експорту нашої зернових і інших товарів. І насамперед соняшникова олія, це, нагадаю, основна позиція вітчизняного експорту, адже, так, наприклад, якщо беремо минулий рік, Україна фізично поставила на 0,5% більше товарів на експорт, а отримала за це на 19% менше грошей. Бо згадана мною соняшникова олія, світові ціни на неї скоротились там на 39%. А світові ціни там на пшеницю і кукурудзу, а це наша, ну, кукурудза друга позиція, пшениця третя нашого експорту, там по 20%, і там було скорочення. Тобто саме це на нас дуже негативно вплинуло. Про те, що стосується ось власне відносин з Польщею, поки що по статистиці я не бачу, що було суттєві проблеми. Нам вдалося Україні налагодити цей альтернативний коридор. Так, він дорожчий, ніж Чорноморська зернова ініціатива, але через те, що там не витрачається час на російські перевірки, то його психія абсолютно інша, тому я жартую, що зараз, якщо, як вже певні навіть російські політики кажуть, що треба Україну попросити повернути в Чорноморську зернову ініціативу, то умовою нашого повернення може бути відсутність російських перевірок. Тобто ми будемо... Угу. Тобто, як такої загрози ви не вбачаєте загалом, наскільки я розумію, щоб так підсумувати, зокрема, оцю тему. Підсумувати я не вбачаю, але тут вже буде питання до того, наскільки, знаєте, я коли чую, що поляки перекроють транзит, чи будуть щось не давати нам продавати, я завжди кажу, що слухайте, а Європейський Союз, він взагалі існує? Ну, просто, що коли окрема країна ЄС бере на себе функції митної політики, а це ці функції делеговані Європейській комісії, то це все одно, якби, умовно кажучи, там
Вінницька чи Львівська область сказала, що нас не цікавить українське законодавство, у нас своє законодавство, і ми, наприклад, ми не будемо, там, якщо Львівська область, ось ми з Польщі нічого на себе пускати не будемо. Ось ми закрили кордон на все. При тому, що ну, не в компетенції окремого регіону України мати митну політику свою окремо від іншої держави. Так само Європейський Союз. Наддержавні органи, яким є Європейська комісія, саме йому делеговані ці моменти. Тому подібні заяви, ну, як на мене, по-перше, Європейська комісія повинна до них подивитись дуже прискіпливо і запитати, що слухайте, ви, вам не здається, що ви порушуєте єдність ЄС? По-друге, якщо польська держава вважає, що вона таки в ЄС, то повинна застосовувати і свої силові органи для того, щоб не допустити подібних дій. Бо, знаєте, якщо країна порушує правила ЄС, а цим вона порушує, якщо країна підставляє ЄС, адже Україна формальна через заборону транзиту, і взагалі через те, що ці всі протести щодо недопуску української продукції, вони створили так звані квазі-кількісні обмеження, а кількісні обмеження заборонені Світовою організацією торгівлі, то ми отримуємо право звернутися до Світової організації торгівлі зі скаргою, але ж ми не будемо звертатись до Польщі, ми звернемось до ЄС, адже Польща входить до ЄС. І чи потрібно буде ЄС бути відповідачем по справі, на яку вона не так же, щоб впливала, тому що це рішення Польщі. Тому це може створити Польщі проблеми з її партнерами по ЄС. І я навіть згадую моменти, коли були певні запитання до тих країн, які в квітні минулого року запровадили оцю заборону на постачання з України агропродукції, коли, наприклад, італійські фермери чи італійські компанії, які придбували українську сільгосппродукцію, вони виражали ну, дуже таку, не те, щоб незадоволення, а певну злість саме через той факт, як казав Леонід Казаченко, колишній віце-прем'єр з питання ПК в Україні, що йому дзвонили його італійські приятелі і казали, що чому це ми не можемо придбати те, що ми хочемо придбати в Україні, лише через ці блокади кордону. Тобто ми ж якби ЄС приймаємо як єдине ціле, і тому це доволі негативна оцінка отримала ці країни, і тому подібні дії Польщі, вони можуть створити її проблеми в Європейській інституції. Пане Іване, трошки змінимо зараз вектор розмови і перейдемо до теми обстрілу енергетичної галузі України. І от цікаво почути вашу точку зору, можливо, якісь певні підрахунки. Тобто, загалом, як це впливає на економіку країни? Тому що ми прекрасно розуміємо, що ці обстріли енергетики, вони подальшому спричинюють те, що енергетику потрібно відновлювати. Ми знаємо, обстріли на Харківщині були, і на Прикарпатті, тобто дісталося. Тобто, як це впливає на економіку і загалом, звідки от нам брати кошти, щоб відновлювати енергетику? Бо постійно енергетики звітують про те, що відновлення відбувається, тобто все контрольовано. Яка ваша думка? Ну, дивіться, якщо ми повернулись в 22-й рік, коли розпочались обстріли в жовтні 22-го року, до того в вересні Україна експортувала електроенергії на 150 мільйонів доларів лише в одному вересні. І після цього експорт практично зупинився, тобто Україна не утримувала 150 мільйонів на місяць. Тобто давайте помножимо на рік, там 10 місяців, це вже півтора мільярда, плюс ще 300 мільйонів, тобто ось там майже 2 мільярди доларів Україна може недоотримати лише через проблеми в енергетиці. Так, дійсно, ми зараз кажемо, що ми більш-менш лагодимо те, що руйнується, бо більше і перед цими обстрілами навіть була ситуація, коли Україна зверталась до сусідніх країн з проханням взяти електроенергію, адже у нас був надлишок. Ну і інші країни також звертаються до України з проханням взяти їх електроенергію, коли у них є надлишок. Тобто, знаєте, після того, як Україна в 22-му році отримала цей енергетичний безвіз, так званий, тобто NCE, приєдналися до цієї угоди, то у нас якби покращились то можливості щодо обміну електроенергією з країнами, які входять до Європейського Союзу. Тобто, принаймні, в сфері електроенергетики Україна вже євроінтегрувалась там. Про всю країну поки що зарано казати, про електроенергію вже можна, що таке відбулося, але значною мірою кошти, я так розумію, що це все ж таки допомога від партнерів, тобто якщо там дуже багато цільової допомоги, направленої саме на відновлення енергогенеруючих можливостей.
Тобто там певні генератори давались, певні запчастини необхідні для роботи генеруючих потужностей. Тобто тут є, як ми бачимо, достатньо підстав для стійкості, називаємо це так, для енергетичної стійкості України, де ми можемо себе забезпечувати електроенергією. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкуємося з Іваном Усом, економістом, і обов'язково напишіть свою думку, свої коментарі загалом щодо цієї розмови і що хочете почути далі в нашому проєкті «Маркер подій». Для нас це дуже важливо, і ми відгукуємося на ваш фідбек, і це своєрідний у нас такий напрямок, про що саме говорити. Пане Іване, продовжимо нашу розмову по економіці, і дуже багатьох людей насправді завжди цікавить, що чекати от з курсом, що буде далі з курсом гривні, курсом долара, які можуть бути такі сюрпризи, нюанси, які ви вже бачите в економіці? Ну, дивіться, я трошки повернусь в часі знов назад, коли була перша редакція державного бюджету України на поточний рік, була закладена цифра 42, курс 42 гривні за долар. Тобто для розуміння, що було певне очікування, що буде 42. В прийнятій редакції бюджету вже 40, здається, 40,2. Зараз ми поки що, ну, ми не перетнули межу 40, так, ми там 39, тобто близько, але тим не менш, поки що цей курс нижче, тому цілком можливо, що якщо виконувати план бюджету, то ми завершимо цей рік якраз або 41, або 42 з курсом 42 гривні за долар, якщо, звісно, не буде якихось там неприємностей, адже, знаєте, життя не без чорних лебедів. Тим не менш, бачимо, що все ж таки більш-менш стабільність Україна має на увазі економічну, попри те, що було так суттєве скорочення і економіки в перший рік, там 29,3%, давайте 30% кругла цифра, то далі було зростання, тобто економіка в принципі більш-менш адаптувалася і зараз генерує певні результати, відповідно, нема такого навантаження, в тому числі на національну валюту. Водночас іноді є необхідність в тому, щоб послабити національний курс. Це буде зроблено для наших експортерів, тому що все ж таки вони продають за валюту за кордон, а зарплату платять в гривнях, тому їм бажано, щоб курс був трошки слабіший. І ця світова історія, вона дуже часто демонструвала випадки, коли країни досягали певних успіхів за рахунок послаблення національної валюти. Ну, одразу Єна згадується і Плаза Екорд 1980, якщо я не пам'ятаю, 6-го року, коли Сполучені Штати Америки попросили Японію не грати з курсом, бо інакше вони могли б якось обмежити постачання її продукції на американський ринок, адже тоді і Китай близько не стояв поруч, а ось Японія якраз була таким зростаючим конкурентом Сполученим Штатам Америки. Тому зараз у нас поки що немає якихось підстав для обвалу курсу гривні, тобто так, скоріш за все, він буде перетне межу 40, і навіть ось мені здається, що 42 завершить 2024 рік, позначка 42 за долар. Але, ну, будемо дивитись, тому що, по-перше, багато чого залежить від того, яку допомогу отримує Україна, на яких умовах. Бо Сполучені Штати Америки нам взагалі давали гранти, які повертати не треба, і коли всі хвилювались, а як ми будемо повертати ці гроші, ну, їх взагалі не треба повертати. Тобто тут безпідставні хвилювання були. Що стосується кредитів, також треба дивитись на умови кредитів, бо кредити повертати треба, але, знаєте, коли Європейський Союз дає кредити на 35 років, з початком виплати через 10 років, то поки що зарано думати про те, що їх треба оплачувати. Ну, окей, один рік пройшов, ну ще 9 лишається. Так що тут, в принципі, теж є оці надходження грошей. Ми бачимо, що міжнародні інституції, такі як МВФ і Світовий банк, також надають нам допомогу. Є країни, які виступають гарантами допомоги, Японія, Велика Британія. Тобто це все сприяє вже фінансовій стійкості України, отже, відповідно, курс не повинен так вже сильно просідати, тобто, ну, 42 я для себе намалював, як така цілком можливу цифру на кінець року, але це не означає, що вона буде, як не означає, що буде і 41, і навіть 40, попри те, що ми зараз на точці 39, тобто, будемо дивитись на зовнішню торгівлю, на те, як, що з нашим сальдо відбувається, і що з згаданою допомогою, яке буде рішення в Сполучених Штатах Америки,
Адже при всьому цьому довгому серіалі зараз фахівці називають мені цифру після 7 квітня, коли що десь приблизно 7, 8, 9 буде прийнята допомога США Україні. Якщо вона буде прийнята у редакції Сенату, тобто там 61 мільярд, ну це буде дуже непогано для України. Ні? Якщо ні, тоді безумовно буде складніше, тоді можливо будуть підстави, так сказати, трошки погіршити курс національної валюти, але знову ж таки це не є драматично, адже знаєте, багато хто хвилювався, що Україна не зможе пройти початок цього 2024 року, бо ані ЄС, ані США ні грошей не давали, але як виявилось, окрім США і ЄС, в світі ще є така країна Японія, яка допомагала нам і в січні, і в лютому, і Україна тому вже наближається до березня. Я не скажу, що проблем нема, проблем безумовно є, але все ж таки якось так плавно рухаємось в напрямку завершення першого кварталу поточного року, і гроші знаходяться, і навіть зараз в умовах, коли немає від США допомоги, все ж таки певна стабільність зберігається. А якщо ця допомога все ж таки буде, ну це ще більше її зміцнить. Якщо її не буде, ну більше знову ж таки ризиків, але це знову ж таки, повторюсь, не буде означати якогось драматичного падіння. Пане Іване, ваша думка, як завжди, індивідуальна, завжди цікава і зрозуміла. Дякую вам за це. Нагадаю, спілкувалися з Іваном Усом, головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень, кандидатом економічних наук. Одразу кілька економічних тем. Сьогодні ми зачепили в нашому маркері події. Обов'язково, друзі, відреагуйте нам коментарями, лайками, можна навіть дизлайками і критикою. Все це для нас максимально важливе. Це був маркер подій. Я називаюся Єрема Чуйко. Всіляким вам гараздів. Будьте здорові. До побачення.